Слава Україні, друзі! Радий вітати на трансляції. Так, ну що, продовжимо проходження Hogwarts Legacy. Я не є фанатом Гаррі Поттера, але гра реально така прикольна. Я нарешті знайшов на неї українізатора. Спробую на геймпаді пограти. Не знаю, чи щось з того вийде. Так. Минулого разу ми тут ходили. Минулого разу ми ходили тут, закуповувалися, зустріли троля. Троль тут все трохи порозносив, потім ми відновлювали. Я вже не пам'ятаю, що тут до чого. Ну, зараз будемо пробувати. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Так, нас побачили. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. Ну це, це в нас було минулого разу у нас серія закінчилась на цьому. Так, ну пішли тоді. Повертаємося в Хогвартс. Так, це що в нас таке? Дозволяє бачити в темряві. Добре, ось це воно в нас стоїть. Це що притягує різні об'єкти та ворогів ближче до заклинача. Для притягування деяких магічних або надто важких об'єктів потрібно постійні зусилля. Коли об'єкт досягне вас, ви автоматично застосовуєте Вінгардіум Левіоса. Тоді він продовжує левітувати і можна керувати без необхідності натискати додаткові кнопки. Коротше, хер його знає. А, оце цих починається левітувати, користуючись цим я піднімаю його. А де тут, типу, цей? Це ремонт. I am certainly glad Sirona was there. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Так, на ніч ви повинні повернутися до своєї вітальні. Відкрийте мапу. Добро.
Типу, скористаємось швидким переміщенням. Так, завдання завершено. Ласкаво просимо до Хогвартсу. Так, на даний момент нічого не відстежується. Так, завдання. В нас немає завдань ніяких, да? Наразі в нас завдань немає. Так, читати пошту. Повідомлення через совину пошту зазвичай надходять, коли у персонажів, з якими ви зустрічаєтесь, є для вас нова інформація або прохання. Виберіть професора Фіга, щоб побачити його повідомлення. Вибираємо «Зайдіть до мене». Я дещо виявив у медальйоні, який ми знайшли у Грінгусті. Добро. Походу у нас нове завдання. Да. Говорити з професором Фігом. Так, а чого він не хоче бігти, блін? О. How nice to see you, my young friend. А ну, а як нам скористатись? Як нам скористатись швидким переміщенням? Так, карта. Ось є в нас. Переміститись. Все-таки скористаємось швидким переміщенням. I doubt Scribner would stand for that. But if I said it was possible. Так, він там зверху щось теребунькає. Чекаємо на професора. О, є професор вже. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Коротше, за нами полює цей гобліни Ранрока.
they're after the locket. You said you discovered something in А, it. вони за медальйоном, Yes, бачиш? yes. Їм потрібен I медальйон. discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. Should we go? I appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for anything. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Так. Професор Гекат хотіла поговорити зі мною про кілька додаткових завдань. Окей. Давай, пішли до неї. Так, доступні нові завдання. Ну так ми оце взяли. Ми ж оце і взяли завдання. Переміститися. Давай туди ліпше перемістимо швидким переміщенням та й все. Так буде добре. What are you up to now? I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. Так, коротше, You know where to find me once you've finished. перед тим, як переможіть у 2 раундах схрещення паличок. Завершіть раунд тренування комбінацій, заклинання із Люканом Шумсбі. Коротше, перед тим, як вона нас нового заклинання навчить, нам треба пройти ще якісь завдання в неї виконати. Давай, напевно, швидким переміщенням скористаємось. Якщо нам тут воно доступно. Да, тут є. Ось тут є воно. Так буде набагато швидше. Ні. Ти нам завдання. Де наше завдання? Ready for another round? I think so. We shall see who shows up. There's no one in the school I'd be afraid to duel. Так, привіт, Люкане. Чи можна скористатись тренувальним манекеном? До наступної дуелі у схрещенні паличках уже все готове. Так, давай манекеном спробуємо тренувальним. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Так, давай would be спробуємо. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know.
Accio. А, поняв. А чого я не можу? Lumos. Не поняв, а чого? Accio. Levioso. А, відновлюється це. Accio. Lumos. Accio. Lumos. Protego. А, це взагалі захист якийсь. А, блін, в мене немає цих... Accio. Keep trying. Protego. Щось я не зрозумів. Accio. А чого він не атакує? Next time, perhaps. Це він кидає цей, я поняв. А, блін, а де атака? Revelio. А, стоп. Це підсвічує ворогів. Accio. Preparo. Lumos. Levioso. Accio. Lumos. Блін, я не розумію, а де це, щоб атакувати? Де атака? Ну ось це дозволяє бачити... Ні, у темних місцях або підсвіт... Та ні, мені це не потрібно. А де атака? Ось, оце. А як його... Ну ось воно в мене є, типу, показує, що є. А як мені його вибрати? Біс його знає. Ага, поняв. Все, поняв. Тепер поняв. Нарешті, блядь. Accio. Все, зрозумів, добився толку. Levioso. Все, супер. Супер. Levioso. Блять, не ту комбінацію взяв. Ладно. Levioso. Блять. Знов не то. Знов не ту комбінацію. Levioso. Accio. Все, супер. Excellent form. Супер, розібрався. I'd say that's enough practice. You looked good out there. Thank you, Lucan. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel. You'll be a fearsome challenger now. Так, давай тоді, друже, нам треба... Так, одне завдання завершено. І треба ще провести одну дуель. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Так, I'm давай. ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner?
Yes, Natty. Then let's get to it. Ready to get thrashed? З двома піздами будемо. А, Apologies in їх advance. троє? А схуялі їх троє. Так. Пробивайте фіолетові щити, використовуючи потужні заклинання, такі як чарівні чари акціо. Прив'язка до мети. Так, це я поняв. Натиск, щоб переключити між цілями. Добре. Все, я поняв. Accio. Accio. Так, мінус. Accio. Один мінус. You're better than that. Accio. Блін, в мене не хватило здоров'я. Давай ще раз. Ще разок. Oof. Glad I didn't bet on you that round. Care to go again? Так, звичайно, I'll give it давай. another go. Glad Будемо to hear гасити, it. поки, блін, не... Так, все, я це зрозумів. Descendo. Accio. Arrest my enemy. Стоп, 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 стоп. Levioso. Accio. Accio. Levioso. Блять, не то нажав. Коротше, мені не хватає цього. Care to go again? Привіт, друже, привіт. Дякую за вподобайку. Ну таке, робота є робота. Я ніц не маю проти. Дякую, що завітав. А я спробую на геймпаді, коротше, і... Що? Accio. А я пробую на геймпаді, коротше, грати і не можу розібратися з цими комбінаціями ще. Descendo. Не можу ще розібратися з цими. Блядь. Дають мені, коротше, пизди страшенної. Accio. Accio. Levioso. There goes my way. Не можу розібратися з цими. Arresto momento. Find the one. Блядь. Не встигаю. Ну нічого. Хочу, коротше, на геймпаді, I'll щоб... give it another go. Glad to hear it. Expelliarmus. Levioso. Accio. Levioso. А чого вони всі до мене вчепилися? Тож я ж не один тут, а йо-моє. Accio. You're better than that. Accio. І отак мені, коротше, не вистачає цього. Привіт, Саня, привіт. Act like a winner.
нарешті щось вона зашевелилась, та подруга. Все, перемога. Перемога. Але майже здох. Bravo! I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Ні, це в тебе See you then. слайд-шоу, Саня. The next round is for all У the мене йде gobstones, so to збоку, у speak. мене все супер. Assignment's all finished. You could have gone a bit easier on me. Та йди до сраки, воно було б легше з тобою. У мене все добре, візьми перезавантаж, можливо, цей стрім. Так, випробування. Чекай, а мені не дають ніякого там очок, блядь, цього. Відкрий мені мапу. О. Може бути, бо кажу, у мене все супер іде. Так, переміщаємося швидким переміщенням. Як там в тебе, Санюк, справи? Відпрацював? Чи ти не їздив сьогодні на роботу? All too well. And you know I like a good cold drink. And then the werewolves join the goblins in the uprising. Werewolves! Where were you? In the Goblin Rebellion of 1752? Так. And by the end of it, Де той the сраний Minister for листок Magic was полетів? Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall give the boy who says you're telling I'm not lies. telling lies. It was Albert Boot. Оп, є. It was Basil Flat. Ooh, fight, fight! It's a bold attack. Was the Стоп, а чого в minister- мене завдання закрито? Я ж пройшов, ні? Так, мені вдалося виконати всі завдання, які поручила професор Гекат. Потрібно відзвітувати перед нею якнайшвидше. Давай переміщаємося до неї. Привіт, друже, привіт, радий вітати. Да. Вирішив трохи побігати. І пробую на цьому, блядь, на геймпаді, так що... Тут, звісно, і ж мишкою не таке управління. А чого не пройшов? Та нормально. Сидів з малим, як завжди. Прийшла дружина додому, ти думаю, I trust за Mr. 2 годинки Brattleby was able to пограю. accommodate you and that you found success. I finished all of the tasks you gave me, Professor Hackett. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate Так, and добре. keep your wand Добре. steady.
А стоп, а це... А, отак, я поняв. Так, я зрозумів. А чого не пройшов? Так, ви вивчили достатньо заклинань, які вам знадобляться. І тепер ви можете призначити інсендіо на свій комплект заклинань. Для цього вам потрібно змінити його місцями з іншими заклинаннями. Добре. Ну, як мені його? Призначити ліву, призначити нижню комірку. Ну, так я нажимаю. Та, блін, мимо мене теж багато ігор пройшло, так що я собі коли що захотів, то бавлю. Якби то не пройшла мимо тебе. Ще пройдеш. Так, дальність дії цих чарів невелика, і тому вам потрібно бути досить близько до мети. Це заклинання завдає значної шкоди і підпалює певні об'єкти. Уражені цілі підпалюються і продовжують отримувати шкоду протягом кількох секунд, під час яких додаткові влучення призводять до вогневих вибухів. Супер. Так, завдання професора Гекат 1. Завершіть завдання. Ага, там розблокувалося в нас завдання, ми можемо туди. Incendio. Це задалеко, да? Ну, я от трошки пограв, я не є фанатом типу Гаррі Поттера. Мені подобається. Мені подобається. Мені подобається. Ну, я ще проходжу тут навчання, я там записував, є в записі пару серій. 3, по-моєму, бо це вже 4-та, якби. Ні, сюжет бомбезний. Я ще й знайшов, бо це піратка. Бо в мене зараз немає коштів таких купувати її, блін. Тому все-таки я вирішив на піратці пограти. Типу, ще й знайшов українізатор. Ну, доволі непогано. Кажу, так як я не є фанатом, ну я люблю такі РПГ-ігри. Але так як я не є фанатом, блін, Гаррі Поттера, то мені взагалі зайшло бомба. Ой. Так, цей хер що хоче. Hello? Were you calling me? I was, yes. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Following a treasure map, to be precise. Slight respite from battling the odd troll, I should think. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Конечно, хочу Following the подивитись. Hogwarts treasure map. Count me in. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Да, є такий сайт Кулі, так і пишеш Кулі, там воно з іграми. І шукаєш там, по-моєму, в неофіційних патчах, шукаєш Hogwarts Legacy, там скачуєш що, тільки скачуєш цей, там де автопереклад, так як от в мене, бо такий там тільки для Steam і ще для якихось, коротше, платформ. Скачуєш його, тільки скопіюй, бо там треба буде, по-моєму, папку зробити mods. Тільки скопіюй так, як там пише. І вставляєш, і все супер. У мене працює. Не справишся, скажеш, я тобі запишу відос, закину, побачиш. Тут пару хвилин якби займе. Very well. I shall take a look if I can find the time. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Так, є мапа.
А це, типу, блядь, оце то мапа. Мапа з скарбами якимось. Ні, старий, я не хочу з тобою говорити. Так, знайдіть перший орієнтир зображення карти. На карті Артура. А це за цим, блядь, це... Ні, це завдання поки що ми не будемо брати. Так, а ну мені... Завдання. Схованки в замку. На першій підкасті зображення встановлений на огляд скелет носорога. Я знаю, що мені довелося проходити повз нього, мабуть, щонайменше дюжину разів. Залишилося лише згадати, де саме він знаходиться. Та просто українською пишеш кулі і все. К-У-Л-І. Не треба англійською, просто... І там сила селена українізаторів на ігри. Правда, що там більше... Там більше для цього, якби... Для... Та просто українською пишеш кулі і все. І вся проблема. До чого це? Кажу, що там багато, типу, є українізаторів, але воно більш для цих... О, я знайшов то. Воно більш, коротше... Воно більше для цих, блін, як воно? Для офіційних, типу, ігор. Для ліцензійних. Так. Це вже, напевно, за цим, да? Та, будь ласка, там, по-моєму, знайдеш, там, де неофіційні чи напівофіційні. Там якось є, там воно розділено, там пише, типу, офіційні, DLC, напівофіційні. Розберешся, думаю. Да, тільки бери там, де пише автопереклад. Типу машинний, чи машинний переклад, чи автопереклад, якось так. Бо той, що там є, то там другий, то він не буде працювати, того що він тільки на ліцензійні ці. Так, то що таке? Професор Фіг. Не дивлячись на мій вкрай щільний графік, міністерство недоречно надіслало розпорядження зустріти нового учня і зарахувати його відразу на 5-й курс. Професор Візлі наполягає, що дитині потрібен супровід і наставник, щоб допомогти йому освоїтись на новому місці перед початком навчального року.
Доручаю цю справу вам. За подробицями звертайтеся до професора Візлі. Професор Фінеас Найджелус Блек, директор. Добро. Блять, от люблю я такі тут почитати. Та взагалі от багато чого цікавого є в іграх. Оці почитати. There you are. Так, поговорити з професором. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your is... schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But, Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Так, поговоріть із Себастьяном. Метро Ісход. Ну, я 2 частини метро проходив. Це першу частину і другу. У мене ще третя є, та... Треба теж буде десь пройти, тільки не знаю... Не знаю коли. У мене є в Стімі 3 частини. Так, інвентар. Носоріг я знайшов. А це на вулиці має бути, да? Ось це десь має бути на вулиці. Може по цьому завданні? Ну, метро прикольно. Прикольно. Лист фігу від Балета. Що за... А, ми не йшли. Ой, привіт, Ігор. Привіт, друже. Пообідав? А, я вже десь близько біля цього. Так, завдання. У мене якийсь новий прикид є, да? Так, налаштування, завдання, інвентар, спорядження. О. А, в процесі. Смачного тоді, друже. Ну, в мене зі Стіма 3 частини в мене зі Стіму, і вони всі із українською локалізацією, і з озвучкою. І українська озвучка там. А не можу я просто спригнути туди вниз? Ні, не можу. Та не ахкай. Sebastian, there you are. I was hoping to see you. I was in the Three Broomsticks after the troll attack and saw what happened with Rookwood and Harlow. Not many students have Victor Rookwood's attention. What was that all about?
Привіт, Макс, привіт. Та-да. Seems he's working with Ranrock, and Ranrock is after something I found at Gringotts. Ranrock? And when were you at Gringotts? Professor Fig and I ended up there after the dragon attack. It's quite the tale. Fig had this port key. A port key? To Gringotts? I'm not sure I follow. I barely follow myself, and I was there. Anyway, we ended up in an ancient vault where we found a map. That map leads to the restricted section. You Блядь, can't be serious. треба було йому не розказувати Professor цього. Fig has insisted that I not tell a soul about any of this. I've probably said too much. Understood. Your secret's safe with me. Whatever it is. Thank you, Sebastian. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Так, давай запитаємо за того бібліотекара. How concerned should I be about the librarian? Madam Scribner doesn't take kindly to clandestine activities taking place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Так, а що буде, якщо нас зловлять? What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. Так, добре, тоді Thank до you, вечора. Sebastian. I'll meet you later. Це що, вже зразу вечір? Да. Зустрітись з Себастьяном у центральній залі вночі. А ми ж мали... Стоп, а ми ж мали бути це, блядь, в себе в кімнаті вночі, казали нам. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? I can be sneaky. Let's go. Hold on now. There's a spell you should know. The Disillusionment Charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick of the light, just as long as you keep your distance and stay quiet. You mean I'll actually be able to turn invisible? Something like that. It's not as foolproof as a cloak, but those are expensive. And spells are free. Give it a try. Так, нове заклинання. Нове заклинання вивчили. Так, тоді нам треба його поставити. Не то. Не то. Ось це. І ставимо ми його ось сюди. А як присісти ним? Він ж якось там присідав. Блядь, ті листки треба позбирати. Так, один є. Є другий. Так, якщо противники поблизу відчують щось, вони почнуть вивчати підозрілу активність. Якщо вас спіймає важлива особа, це призведе до провалу завдання. Нам не треба до провалу завдання, алло.
Блядь, а на що я... Єбать. Is someone sneaking about? Accio! Оце я зробив. Оце йолуп, нахуй. Thought you could sneak past me, hey? Сука. I caught Зловили, you. блядь. Так, давай спробувати ще раз. Звикнути до геймпада, це, блядь. Чого зразу не починав на геймпаді грати, хрін не знаю. Так, тут десь є Мандося, да? Оп. Оп, тихенько, тихенько, тихенько. Ну, з цим, блядь, проблем немає. А от з тими... Still here. Quick, behind the bookcase. Блядь, ще та бібліотекарша є. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. I'll create a distraction to draw her away. You focus on getting the key. I'll meet you outside of the restricted section. Так, нормально. Він, коротше, відволікає її, ми забираємо ключ. Все, типу, дуже просто. You distract, I get the key. Understood. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Що вона йде чи ні? Someone there? Is that you, Peeves? Так, вона пішла. Добре. Де, блядь? Стара, йди до сраки. That wasn't so difficult after all. Now to find that book. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tome by its cover, I say. Ну все, пішли тоді вниз. В ту... Що ми вже зайшли в ту заборонену секцію. Так. Залишаючись непоміченим, використовуйте основне заклинання, щоб заманити важливих осіб і ворогів у певне місце. Режим прицілювання. Ага, поняв. Поняв. Ghost, don't let her see you. Так. А де тут ті? А, от вона, блін. Все, нам, коротше, треба пройти, щоб вона нас не замітила. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. Так, можна не ховатись, каже. Тепер все чисто, можна не ховатися. Супер. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Because Merlin knows everyone else has given up. Why do you think you'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everyone from Nurse Blaney to St. Mungo's. But I can research on my own. No need to concern yourself with that right now. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely?
I'll know it when I see it. You're being awfully cryptic. Secrets of the darkest arts. I'm impressed. Блять, якісь бешені книги. Who have we here? Sebastian Solo and his new little friend. Out exploring where they shouldn't be. То що за хуй? Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Коротше, нас спалив якийсь хуй. Blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Так, добре, давай. Wait, I don't want you getting into trouble for me. I have a way with the faculty when it comes to disciplinary matters. Besides, I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Давай, Now, малий, йди where's його that лови, damned блять. poltergeist got to? I know just the spell to repair this armor. Так, тут нам потрібно поставити... Тут нам потрібно поставити ось цю штуку. Давай її, напевно, сюди поки що поставимо. Reparo. Якісь рукавиці знайшли. Непогано, непогано. Of course, traces of ancient magic. There must be more to this room. That's it. Так, і що? Увійдіть до читальні. Ну, пішли. А що це за хрінь, якісь під водою, чи де воно, бля? Where might this lead? Пішли до читальні. Блять, прикольна гра. Опа, а тут як ми маємо? Reparo. То так не працює. Ah, I need to wake up that rune over there. Роздобути руну. Яку руну роздобути? Reparo. А, то всього-навсього просто було вліпити і все? Нормально. Not surprising. Guards at the ready. Accio. Incendio. Ох ти, йой. Accio. Incendio. Так, один мінус. Incendio. Accio. Та куди ти, блін? Все, сосамба, блядь. Ух ти, блядь, а ти де взявся? Incendio. Бля. Все, мені пізда.
Ладно. Звісно, повторити. Ну, я надіюся, це да, це зразу. Not surprising. Guards at the ready. Блядь, тільки дарма використав. Accio. Incendio. Incendio. Accio. Incendio. Ну, а він, блядь, так ще став піздюк. Incendio. Блядь. Incendio. Піздець, а де тут та за... Accio. Так, я то дав йому тягла, але толку з того. Так, ваша здатність використовувати давню магію накопичується після успішної атаки або отримування втрати. При успішному використанні комбінацій, що складаються з 10 попадань або більше, створюється згустка давньої магії. Збираючи їх, ви можете значно повисити свій індикатор стародавньої магії та відновити трохи здоров'я. Окей. Коли хоча б один сегмент вашого індикатора давньої магії повністю заповнений, ви можете використовувати ніщівну давню магію, яка завдає величезної шкоди і руйнує щитові чари. Тобто ще тут ми будемо тягла получати, я так розумію. А, здоров'я відновлюється автоматично, супер. Так, один, другий, бачу. Accio. Ой, куда ти, блядь? Ух ти, блядь. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Та то зразу так треба було, блін. Ну то зразу так треба було. Перш треба було отримати тягла, а тоді, блін, розібратися з цією херньою. Так. Добре, йду я на 2 хвилини перекурю і продовжимо.
Так, погнали далі. А, вони, типу, якийсь певний час ті сходи. Ох ти, блядь! Ох ти, блядь! Ого! Ёбаний ти, блядь. Блядь, встиг. Поняв, яка херня? Тут немає нічого такого цікавого. This must be the way forward, but to where? Nearly there. Best keep my wits about me. Так, подивимось, що тут в скринях є. Ніхуя нема. А, щось знайшов. О, блядь, а тут цих херів до хера. Йоперний ти в балет. Сука. Accio. Incendio. Щось ви за дохуя, ні? Ребятушки, не кажеться вам, що у вас щось за дохера? Accio. Incendio. Блядь. Заєбашив мене. Щось задуже за дохера. Не можу до того геймпада може привикнути, чи то може я взагалі просто так. Такий пістоліст. Accio. Incendio. Блядь. Accio. Incendio. Та відприг, йоперний ти. Хуй, блядь. Accio. Incendio. Та йди ти нахуй. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Accio. Incendio. Блядь, ну я не встиг відскочити. Коротше, треба їх виманювати сюди. Бо там... Там дають мені пізди. Не то, що тягла, а пізди, правильно. Прямо дають пізди такої, що...
Accio. Incendio. Де він є, бля? Accio. Блять, ну я не встигаю навіть. Nearly there. Let's keep my wits about me. Ну і що, ти здоров'я трохи відновиться, чи хрен там? Accio. Incendio. Чи воно в бою не відновлюється? Так, ну вроді би все. Більш немає цих, блядь, херів. It is a book after all. Зараз ми які закляття нове вивчимо. Типу, засуха велика. Нормальненько. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor McCaw. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did. We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too. But we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic?
Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Коротше, якось вона теж прийнята була на 5-й курс, так само, як типу нашого героя. І ці можуть володіти стародавньою магією. Ось такі йобушки-воробушки. Sebastian. Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Бля, зараз нам ще, походу, звідси вибиратись треба буде, да? Так, це що таке? А, тут якісь другорядні завдання є. Давай, поберемо їх теж. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Так. Давай запитаємо, чи є тут якісь інші схожі картини. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. Так, вдалося дізнатися про неї що-небудь? Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Do come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Ну. Розкрийте секрет картини. Accio. Добре, йдемо. Так, завдання. Так, Ленора згадала, що картина показала якусь підказку, коли вона використовувала поряд з нею Lumos. Можливо, мені також слід спробувати. Добре. Де той Lumos? А от вона.
Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Так, знайдіть місце, зображене на картині. Ні, воно знизу, да? Да. Воно з самого низу. Let's get you back to your frame, little moth. А ні, не знизу, показує уверх 30. А, знову йти до поверніться до... Ага. I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Accio! Так, пішли, вона десь на другому поверсі. А, вона знизу, блядь. Вона не на другому поверсі, вона знизу. Lenora, I solved the mystery of that painting. You did? How? I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Amit, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. The moth. Так. I should have seen that. Завдання виконано. Давай тоді, може, підемо, в нас ще є, так, колекції. Так, комплект одягу для власників ідеальної постави та вишиканості, отриманий за розгадку таємниці порожньої рамки для картини. Так, добре. Інвентар. Таємна книжка. Таємна книжка, стародавня книга, яка вважалася загубленою. Так, завдання. Блін, я не туди це. Давай ще раз. Завдання. Давай, може, знайдіть другий орієнтир, зображений на карті скарбів Артура. Схоже, мені потрібно знайти фонтан із драконом. На задньому плані дерево натякає, що він знаходиться у внутрішньому дворі. Двері за ним обведені кухлем. Давай знайдемо цю загадку. А, мапу. Мапу нам. Задній двір нам потрібен. Вихід. А тут ніде немає, да? Ні, сюди мені не потрібно.
Добре, пішли. Пішли шукати. My father. Фонтан з драконом. Ну от фонтан з драконом. There's the fountain. I'm getting closer. Так, ще тут якісь завдання є. Давай. Hello, Nellie. You seem excited about something. The Daedalian keys are back. The what keys? The Daedalian keys. Surely you've seen them flying about. Rumor is that a former headmistress, Professor Mole, conjured them to protect the contents of certain locked cabinets years ago. Professor Black couldn't be bothered to disenchant the keys, and they appear every few years. You should try to catch one. Why would I do that? Each key will lead you to a locked cabinet somewhere in the castle. If you can manage to get the key into the cabinet lock, not an easy task, you may find a reward. Так. Навіщо директору це зробила? Why would Professor Mole conjure flying keys? What I heard is that it had something to do with keeping Peeves out of things. But that may or may not be true. He's a poltergeist. I thought they could go almost anywhere. Perhaps I'll give it a go. I hope you do. In fact, I think I heard one of the keys in the astronomy tower. You should listen for them. I hope you follow a few keys at least. Так, ні, ми зараз If you manage ключі to- не будемо. Ми вже давай довиконуємо це завдання, а тоді займемося ключами. Схованки в замку виконуємо. I'd love to know what you find, if anything. Знайдіть третій орієнтир. Так, а ну давай, що тут пише. Для завдання з відкритою метою козі шлях недоступний. Добре. Давай прочитаємо ще раз завдання. Як тільки я вийду з внутрішнього двору, мені слід пошукати сходи, що ведуть нагору. Ну, ось тут ведуть сходи нагору. Так. Ось тут сходи ведуть нагору. This looks like the portrait from the map. And where's the treasure? Розкрийте секрет картини. Lumos. Воно так не працює. Може туди влупити треба? Ні. Lumos. Блядь. З тими картинами. Accio. О. There was a doorway hidden within the portrait. А, вот, супер. I wonder what came of Arthur's search. Все супер. Ще одне завдання пройдено. Давай туди перемістимось. I didn't hear anything. She was humming again. Oh, that's... А завдання не відслідковують, що? Ні. Of course I was bothered. It's enough trying to memorize dates for pages without being pounded by a horrible... Not sure why she'd find... Made any progress with your treasure map? Hello, Arthur. Thought you might like to know that my map led to a doorway hidden within a portrait. Oh, how clever! Mine led to the boathouse.
Barely found the treasure before I saw the headmaster coming. He shooed me out of there, but not before I got a few galleons richer. What did you find? I found what I believe is an authentic historian's uniform. Oh, that's lucky. Seems as though we both had success. Glad I enlisted you to join me. Well, on to the next Hogwarts mystery. Wonder if a quick rummage round Weasley's office might yield anything interesting. Так, супер. Це завдання виконали. Так, давай з ключами теж розберемося заодно. Так, колекції. Що у нас є в колекціях? А, ще якась мантія, да? Да. Шкільна форма історика. Плащ для студента, що вивчає історію. Отриманий за використання карти скарбів Артура Пламлі. Добре. Так, нам потрібна мапа. Угу, а тут в мене переміщень немає сюди, я ще там не був. Добро, тоді погнали так. Пішкодралом. Пробіжимося. Стоп, а це де було швидке переміщення? Де було швидке переміщення? Ось тут? Ні, тут ніде немає, це напевно знизу там геть. Ну, ми на низ не підемо вже, ладно. Пішли по завданню. Якісь фантоми літають. Супер. Ага, ось ці ключі. А як їх спіймати? Алло, алло, алло. Так от вони були, а чого нас сюди ще веде? Ми вже знайшли ті ключі, вони смоталися від нас. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Так, якась записка. Дорога Сатєвіті, хочу тебе порадувати. Прийшла звістка від моїх знайомих з Кембриджу. Вони зізналися, що неправильно розуміли природу метеорних потоків. Два астрономи з Ірландії та Великобританії на основі робіт астрономо-італійця зауваж. Усі вони маглі виробили метод, що дозволяє за розташуванням пилу на навколоземній орбіті визнати, до якої комети належить метеор. Це геніально. Можна лише уявити, чого вони могли б досягти, якби вони мали зачарований телескоп.
На жаль, у листуванні з ними мені довелося використовувати все той же псевдонім, що залишився з часів, коли я публікувалася під чоловічим ім'ям. Вести подвійне життя, як і раніше, цікаво, але причина, через яку я змушена так робити, мене обурює. З нетерпінням чекаю нашої поїздки в Джантар-Мантар. У нас попереду справжня пригода. Скучу за тобою, сестро, і сподіваюся, що в тебе все добре. З любов'ю, Сухітра. О! Стоять. А як мені зловити? Що? О, відкрив. Ти поняв? А що це за знак? Поверніться до Нелі з жетоном. Добре. А ми можемо швидким Так, у нас тут ще щось відкрилося. Листівка від сестри. Добре. Ну і це, напевно, той жетон. Жетон факультету. Жетон має відмінні риси, залежно від факультету, якого він належить. Добре. Нас цікавить швидке переміщення. Чи зможемо ми до неї, щоб нам знову не бігти стільки світу? Ну, давай десь хоча б сюди, да? Відправимось. Може звідси буде ближче, а може і ні. Може ближче, а може і ні. Were you able to follow one of the Daedalian keys? Hello, Nellie. I managed to get a Daedalian key into its lock. Brilliant! What did you find in the cabinet? A curious token of some sort. Looks like a Gryffindor house token. I bet it unlocks our house chest. I call them house chests. I've seen the one in our common room and heard there are also in the other common rooms. Keep an eye out. I do hope you continue on. For so much effort, the prize must be something grand. Так, вставити жетон в скриню свого факультету. Добре, погнали. Немає на швидкого переміщення туди? Є, звичайно. Звичайно, є. Давай скористаємо швидким переміщенням, це все одно нам часу менше займе. Так. This must be my house chest. Seems I'll need to find more house tokens if I'm to open this. Quite a few by the look of it. Що, ніфіга, типа? Чим вона дивна? Potato! Чим вона дивна? Так, добре, тут, походу, треба ще один жетон. Бо це так не працює. Попий чайку і погнали далі. Ой, не то, мені трошки не те треба було. Завдання. Схоже, на скрині мого факультету є осередки для інших жетонів. Мені доведеться пошукати інші хитромудрі ключі на околицях Хогвартсу. Привіт, Андрюха, привіт. Знайдіть, ага, ще 15 штук, ясно. В мене завжди стрім з матюками. Так, необхідно рівень. 3.
У нас є все відсліджувати. Що там, Андрюха? Ходив на це до праці? Питав, не питав? Ой, не то, не то, не то, не то. Давай переміщуємось туди. Що там тобі сказали? I already have the wormwood. What about the shrivel figs? Bet you don't have the porcupine quill. Так, повернутися до класу професора Фіга. Handy resource indeed, your field guide. I've most... Так, і того стріму стояло 18+, ну ти щось задавав дурні питання. You cannot be serious. Goblins working with Rookwood makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Я поняв, Андрюх. Fig, you have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. Я поняв, Андрюха. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Сьогодні десь на 6 вечора планую Євротрак, так що буде бажання, приєднуйся. Ну мені там треба ще той вантаж довести. Може я від нього відмовлюся таке. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. Так, і що ви маєте? Ну все, супер, супер. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Так, ще виконали завдання.
Так, поживіть життям студента, поки професор Фіг не повернеться. Та я ж не бачу там на аві, що там в тебе. Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle. Що ти з ним робив, що в тебе спина болить? Так, пошта в нас є. Настав час показати, чого ти стоїш на дуелях. Як знати, може в нашій школі з'явиться новий чемпіон. Фінальний раунд з хрещених паличок пройде там же, де зазвичай. А якщо тобі потрібне тренування, манекен у твоєму розпорядженні. Так, добре, зможемо, коротше, з цими. Так, професор Гекат. Професор Фіг та Візлі попросили мене навчити вас ще одному захисному заклинанню. Виконайте мої завдання і приходьте до мого кабінету. Добре, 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 добре. Завдання. Текст, раунд 2, раунд 3. Зняття. Так, мені потрібно відвідати заняття стравології, яку викладає професор Чесноук. Теплиця. Давай. Ні, може давай другорядниці виконаємо. А тоді підемо по основному. А, на спину заскакує. Ні, стоп, стоп, стоп. Нам потрібно ось сюди. Що, у нас тут немає швидких переміщень? Є. Є швидкі переміщення. Добре, Андрюха, дякую, що завітав, друже. Давай, не забуваємо за вподобайки. Так, де наше завдання? What are you up to now? Гуся продаси, продавай. Future champion coming through. Давай, Андрюх, до 6. На манекені потренуватися? Нахіра мені той манекен? Ну давай потренуємось. Hello, Раз Lucan. просять. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Так, тренування, але давай ми зробимо трошки по-іншому. Ось сюди. На Б, ось так. Accio. Incendio. Levioso. Nicely done. Accio. Incendio. Good one. Супер. Добро, давай, давай. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Супер. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Так, без тебе я б не впорався, Thanks, друже. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again.
Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. Тренування комбінацій завершено. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? Давай, I обов'язково. certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Да, буде з партнером. Давай, онлайн. Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. Їх 4? Чо так дохера? Нас... Так, червоний щит використовує заклинання з високою шкодою. Я поняв. Accio. Levioso. Accio. Incendio. Ringo. Don't take away now. Incendio. Act like a winner. Accio. Expelliarmus. Potato. I'm the one. Accio. He's on that floor. Expelliarmus. Accio. Come on. Levioso. Is that all you've got? Incendio. Так, мінус. Один мінус. Levioso. Incendio. 2 мінус. Ні, вона ще жива? Почти вже все. Levioso. Incendio. Все, то тут взагалі якось було дуже легенько. Дуже легко було. What a victory! You've won the tournament! Так. Скажем, це тільки That початок. was nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough competition, then perhaps you should consider transferring to Durmstrang. Now, to the victor goes the prize! Давай And приз. so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it! You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Так, все, завдання завершено. В нас колекції з'явилися. Може ми зараз зможемо переодітися трошки? Хмара чемпіона з хрещених паличок. Комплект для неперевершених дуелянтів, отриманий за перемогу у всіх викликах у схрещених паличках. Добре. Спорядження. Що ми можемо одіти? А ну, давай. Щось у нас є? Ні. Та сама мантія. Все те саме, коротше. Капелюх, рукавички, може, якісь є. О, є рукавички. Малинові рукавички для квидича. Так, у нас є ще ось тут завдання.
Уникайте атак ворогів, використовуючи перекид. Почекай. Завдання з траволою. А от. Професор Гекат просить мене попрактикуватися, використовуючи перекид для ухиляння від атак. Вона також хоче, щоб мені вдалося вразити кількох ворогів за допомогою інсендіо. Моє посібник не зможе вказувати шлях для виконання цього завдання, але сама карта все одно може виявитися досить корисною. Ясно. Давай підемо на ту травологію. Ой, щось нам дуже далеко йти. Можливо, є швидке переміщення. Ну є хоча б сюди. То вже звідси буде... вже звідси буде швидше. Да, вже звідси буде швидше. By the owlery. Far too long. Rumor has it there's a secret passage leading to Hogsmeade, but I haven't found it. Probably for the best. Так, нам по сходам вниз. Is she growing Punja's onion again? Good morning, Professor Garlic. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Корінь мандрагори. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. Ніхіра собі. Quickly! Place your mandrake in the new pot and pat down the soil! Ніхіра собі. Корінь мандрагори, блядь. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Це що добре попрацювали, вийняли тут якусь, Now, блядь, for our цибулину і next все. task, we'll be planting dittany at our potting tables. I wonder if hippogriffs like knotgrass. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of.
Actually, I enjoyed it. Давай I скажемо, couldn't що help нам but catch your сподобалося. enthusiasm. How kind of you. It seems you're already taking to herbology like a mandrake to fresh soil. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my Так, starfish посадіть arrangement. насіння бадяна Because на fancy столі or в roasted? горщик. Dittany's Добре. restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Коротше, якась китайська капуста, яка постійно жує, і вона ще може пальці відкусити. Каже, бережіть свої пальці. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. Добре, пішли. Nice work in defense against the dark arts. Пішли, подивимось на ту китайську Excuse me? капусту. Your duel with Sebastian. And he's good. Thinks he's really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh. Here Та we are. нічого, були Home of the на... Chinese chomping cabbage. Були на уроці Go on. Grab a few of those алхімії. cabbages. Just mind your thing. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. And they'll do the rest. Атакуйте манекен за допомогою китайської капусти. Ну, то я ж натиснув. Так, натисніть ЛБ. Натисну. Ну. А, вот я. Look at that. Понял. They can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... Well, imagine that wasn't a dummy. Так, ну, корисні вони будуть нам. Я не впевнений, що ми будемо ними користуватися, але... Even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Так, добре, повертаємося в клас, але тут ще є капуста. Давай зберемо її. Я думаю, вона нам знадобиться ще.
helpful reminder as to why we should always wear our dragonhide gloves, I shall end our lesson here. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Так, ну і добре, адже у вас схоже легка рука. Мені дуже цікаво, що з вас виросте. І тут такі відповіді, блядь, чесно кажучи, ну це ясно. Добре, я теж від рослин багато користі. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Так, завдання виконано. Давай, друже, давай, дякую, що завітав. Листя бадьяна. Завдяки своїм цілючим властивостям це листя є ключовим інгредієнтом при приготуванні горобиного відвару. Насіння можна придбати в магазині Чарівна брюква. Можна вирощувати у горщику будь-якого розміру. Листя солодкої мальви. Її чарівне листя використовується для відкриття випробувань Мерліна. Насіння солодкої мальви можна придбати в магазині Чарівна брюква, можна вирощувати, ясно, коротше. А це що таке? Їхні ніжні крильця використовують при виготуванні фоксуючого зілля. Ага. Ясненько, ясненько, ясненько. Давай завдання. Так. Хитромудрі ключі. Завдання професора. Ага, воно може не відображатись. А це відображається чи ні? Так, десь тут ключ є. Акіо. Куда погнав? Хрін його знає. Хрін його знає, куди він погнав. Oh dear. I shall get... Is everything all right? Oh, hello. Nice to see you again. Thank you for asking. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You might recall that I was trying to cast non-verbally when we met in the common room. Well, I mastered that. And now I've taken to creating my own charms. Thought I'd perfected my light as a feather charm to use on my library books. My arms get so tired carrying them around all day. But I must have confused the Latin word for feather with bird in my incantation, because when I opened my bag just now in the library, they literally took flight. That sounds brilliant, actually. Thank you. Somehow I don't think the librarian will see it that way. I collect the books and remove the charm myself, except this isn't the first time one of my charms has threatened the peace of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around, so she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5. She won't be suspicious of a new student looking around. I suppose I could help if I have the time. Взяли ще одне I'd very додаткове much завдання. appreciate it. One of the books is my diary.
I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Треба книги позбирати, да? Ну, йдемо. Йдемо в бібліотеку. I'm going to have to use Akio to get to those books. Got it. Only 4 more to go. Akio! Так, 2 є. Дивись, куди вона втекла. 3. А, 2. Так я ж 3, по-моєму, спіймав вже. You can't imagine how inconvenient travel was before I... Так, куди вона втекла? Вона тільки що тут літала. Так, ось тут знову була. Any spell. Why can't students see that? Ну, давай на другий поверх піднімемось. Akio! Там ще й ключ десь є. This must be Cressida's diary. Так. I'd want this back too if I were her. Сьогодні був гарний день. Поки Герет не перекинув своє безглузде зілля в золотооке, яких я так довго наполягала. Довелося випити весь котел і почати заново. Він просто нестерпимий. Думає, що йому немає рівних у зіллях і постійно зриває уроки професора Шарпа своїм експериментами. Одно можу сказати точно. Якби Гаррет не був племінником професора Візлі, його вже виключили зі школи. Сьогодні на вечерю знову копчена риба. Вона навіть починає мені подобатись. Хоча м'ясний пиріг все одно смачніше. Так, ще одна книга. Ну, пішли на другий поверх. Може, ми її там спіймаємо. Тут є ключі, от ключ літає. Я його десь чую. Але я, наприклад, так і не зрозумів, як їх спіймати. Може цим заклинанням, де це? Де пір'їна намальована? Чуєш, що десь тут той ключ? А от є книга. Akio!
That's the last book. Так. Now to take them back to Cressida. Все, супер. Де цей ключ, блін? Він знизу чи? Leviosa! Коротше, хрінь його знає, де той ключ. Hello, Cressida. I collected your books, including your diary. Oh, what a relief. Привіт, Саня, привіт. Thank you. I'll happily take the heavy lot off your hands now. Here you are. Well, lesson learned. I certainly won't be practicing any charms in the library again anytime soon. Now, to work out where I went wrong. Perhaps I should start brushing up on my Latin. Thank goodness some people are trustworthy. Так, Certainly wouldn't want ще anyone одне but me reading my завдання diary. виконано. Блять, ще ту капустину викинув. Ще ту капустину викинув, бляха. Так, що я хотів зробити? Я хочу взяти, подивитись на завдання. Так, спорядження якесь нове є. О! Нова мантія. Супер. Не понял. А, ще щось. Рукоятка палочки. Супер. Інвентар. Щось у нас з'явилось в інвентарі. Тут немає нічого. Випробування. Завдання. Ну, пішли на урок. It's a relief to finally have an answer as to why that portrait was empty. Пішли на урок. По зіллях. Урок по зіллях. Maybe Aura's or someone from the ministry guarding the school after the incident in Hogsmeade. Professor Black would never allow that. It would make him look completely incompetent. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wigan-Weld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wigan-Weld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wigan-Weld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. О, цей урок бомбезний. Того, що будемо зілля лікування. Use собі a strong, збабахати. even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous.
Так, зварили якусь бурмотуху. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Так. My parents considered keeping me home from school this Зібрати year after якісь the rumors of a Goblin інгредієнти. rebellion. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Так, а ж тобі яка в хуй разниця? Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. You remember me, don't you? Gareth Weasley. Ah, yes. We met in the common room. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. Так, ну блін, я не знаю, чи то варто I don't know, робити. Gareth. I don't want to get on Sharp's bad side. You won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Sharp won't even miss it. Ну, добро. Very well. I'll bring you a Fwooper feather. Brilliant! Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. A well-prepared ritual is as always not be that color, Miss McDowell. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Так, приготувати зілля. Or crush it. The wrong answer could result in the unfortunate loss of your eyebrows. Зваріть зілля, використовуючи розблокований рецепт. Добре. 18 секунд, вихід, одна пляшка зілля, яке посилює захист на підпитку, покриваючи його міцною кам'яною шкірою. And now we add the mallow sweet, and... That's odd. What's happening? Так, я ж приготував вже Wait, it's зілля. not supposed to... Professor Sharp must have learned a lot during... Get it! Again. Oh! Dragon Duck! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Edurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Коротше, цей спалив нас. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a friend. Taking responsibility for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say
You've done well. I confess I was skeptical, given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Так, все. Тут I think теж each of us has had виконали. enough excitement for one day. Class is dismissed. То в мене немає що варити, в принципі. Все, завдання виконано. Ugh, my robes are going to reek from that inspiration for the rest of term. Куди той ключ полетів? Хрінь його знає. Так, добре, друзі. На сьогодні буду закінчувати. Всім дякую за перегляди, всім добра. Все буде Україна!